В ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Далі про таке. У лісах на Хмельниччині від хвороби гинуть дерева. Електричка горіла сьогодні вночі у Волочиську. У Хмельницькому розпочався міський турнір з шахів до Дня захисту дітей. У лісах на Хмельниччині гинуть від хвороб дерева. Проблему створює грибок, який з Азії поширювався країнами Європи і дійшов до України. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. На проблемних ділянках побувала моя колега Леся Боровець. Зараз сюжет готується до ефіру. Більше ви побачите о 20:30. Електричка горіла сьогодні вночі у Волочиську. Про це розповів начальник Волочиського районного сектору головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Штанкевич. За його словами, 3 одиниці техніки задіяли при гасінні пожежі електрички. Пожежа охопила 40 квадратних метрів площі. Поступило повідомлення на пульт зв'язку 9-ї державної пожежно-рятувальної частини про те, що горить електропотяг. Негайно було направлено 2 відділення 9-ї ДПРЧ, де було задіяно 2 одиниці техніки та 1 одиницю техніки військової частини. В 4-й годині 08 хвилин караули приступили до гасіння пожежі. В 4-й годині 19 хвилин пожежу було локалізовано та в 4:30 ліквідовано. За словами Олександра Штанкевича, загиблих та травмованих під час пожежі не було. Причини займання встановлюються. 500 учасників взяли участь у Хмельницькому веломарафоні, який присвятили до Всеукраїнського дня велосипедиста. Про це розповів голова громадського об'єднання «Критична маса» і організатор велодня у обласному центрі Віталій Поліщук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому відбувається 12-й рік поспіль. Велодень розпочався з конкурсу утримання свого двоколісного на витягнутих руках під кутом 90 градусів. Павло Лисенко зайняв 2-е місце. Важить приблизно кілограм 10-10,5, доволі тяжкий, як на свій клас. Було перших 30 секунд було легко тримати, а вже далі м'язи забилися і вже тяжко було дуже тримати. Більше хвилини витримав. Я вже 4-й рік підряд виграю цей конкурс. Олена Савицька приїхала на велопробіг на 26-річному АІС. Жінка шиє спецодяг, тож затюнінгувала свій двоколісний світловідбиваючими смужками матерії. На роботу також їздить велосипедом, каже Олена. 5 кілометрів долає за 15-20 хвилин. Щоб автомобілісти надавали перевагу і велосипедистам. Поки я їхала на старт, мені декілька автомобілістів вже подавали сигнал. Я не розуміла, чому, чи це вони мене вітали, чи це вони мене притискали до бордюра тротуара. Але проте я всіх вітаю, закликаю всіх приймати участь у велопробігу, тому що в майбутньому майбутнє за велосипедами, а не за автомобілями. Андрій Оніщук з подругою Катериною приїхали на Велодень на двомісному велосипеді. Ровер знайшов свого дідуся і за тиждень його більш-менш привів до ладу, щоб хоча б доїхати і дофінішувати. І сьогодні вирішив тут бути. Насправді трохи важче, ніж на звичайному, так як потрібно двом людям тримати рівновагу одночасно. І стартувати, і фінішувати також треба одночасно. За словами організатора Велодня Віталія Поліщука, велопробіг проходив вулицями Хмельницького. Протяжність маршруту – 8 кілометрів. Для нас це можливість побачити, скільки є велосипедистів в місті. А для велосипедистів це можливість проявити свою громадську позицію, приїхати і показати, що нас є багато, що потрібно будувати велоінфраструктуру, потрібно будувати велодоріжки, велосипедні парковки, потрібно покращувати умови для велосипедистів. Участь у велопробігу брали і велопатрульні. Патрульна поліція Хмельницької області долучається до велопробігу. Звичайно, ми будемо брати участь на рівні з 7 учасниками. Велопробіг проходив 8 вулицями міста. Під час руху колони рух автомобілів був обмежений. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Чемпіонат світу з класичного та екіпірувального жиму лежачі серед спортсменів усіх вікових груп відбувся у Токіо. Вадим Воронецький, кам'янець-подільський тренер з пауерліфтингу та президент обласної федерації, який надав нам ці фотографії, повідомляє, 3 з 5 учасників з Хмельницької області стали чемпіонами чи призерами змагань і встановили рекорди України, Європи чи світу. Тетяна Шлобко встановила рекорд Європи в категорії 52 кілограми. Спортсменка вижила штангу вагою 125 кілограмів.
кілограмів. Тетяна Мельник в вазі до 72 кілограмів встановила рекорд світу з результатом 190 кілограмів. При цьому українка стала срібною призеркою чемпіонату світу. Тетяна Щавінська перемогла серед юніорок у ваговій категорії до 52 кілограмів в класичному жимі лежачи. Тетяна підняла штангу з вагою 97,5 кілограмів та встановила рекорд України серед дівчат в вазі до 72 кілограмів у класичному жимі. Перемогла Катерина Параскевич з результатом 80 кілограмів. У складі збірної України хмельничанів було в нас 5 чоловік. Це представники міста Хмельницький та Кам'янець-Подільського. Хмельник Тетяна виборола друге місце, лише програвши всього-навсього 0,5 кілограма. Встановила світовий рекорд і її перебили 0,5 кілограма. Спортсменка більше пожала 500 грам і стала першою. Їх тренували Воронецький, Вадим Борисович, Солопчук, Дмитро Миколаєвич, Цісар Вікторович, басістий Андрій Олексійович, Франков Сергій Васильович, Мельник Валерій. 11 спортсменів Хмельницького та Волочиська представляють область на чемпіонаті України з веслувального марафону на байдарках і каної, який сьогодні стартував у Вінниці. Президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук повідомляє, змагаються спортсмени трьох вікових груп – юніори, молодь і дорослі. У кожній віковій групі своя дистанція. За словами Віктора Флерчука, дорослі долають 32 кілометри на воді та щовном-суходолом, молодь на байдарках – 26 кілометрів, на каної – 23 кілометри. Юніори мають дистанцію 18 кілометрів. Сьогодні змагаються спортсмени на човнах-одиночках. Від Хмельницької області марафон долатимуть троє – Олексій Білозір та Тетяна Зозуля в байдарках-одиночках і Олексій Євдокімов у каної-одиночці. Завтра учасники чемпіонату України змагатимуться у човнах-двійках. Міський турнір з шахів до Дня захисту дітей розпочався у Хмельницькому. У змаганнях участь беруть спортсмени трьох вікових груп, розповідає головний суддя Олександр Шевчук. За його словами, завершився турнір 1 червня. Більше розповість Андрій Гуменний. 75 спортсменів Хмельницького взяли участь у турнірі, розповідає головний суддя змагань Олександр Шевчук. Будуть проходити у трьох видах – це класичні шахи, швидкі шахи і блискавічні шахи. Три категорії – це 2010 рік народження та молодші, потім 6 рік народження по 9 рік народження і 2002 рік народження по 5 рік народження. До змагань допускаються учасники з певним рівнем підготовки, додає Олександр Шевчук. У кожних змаганнях є допуск по розрядам. 2010 і молодші – це не нижче кваліфікації шахісти, не нижче першого гімнацького розряду. Потім 6-9 рік народження шахісти допускаються рівнем не нижче третього дорослого розряду. І 2002-2005 найдоросліші учасники допускаються кваліфікацію не нижче другого дорослого розряду. Підтримати свого сина на турніри прийшов Степан Марценюк. Чоловік каже, шахи допомагають розвиватися. Уважність. От що йому не вистачає, це уважність. Зараз з кожним часом він все краще і краще. Це буде розвивати хорошу пам'ять, усидчивий буде, уважний. Думаю, що буде розумний. Олександр Марценюк шахами займається майже рік. Хлопець каже, на цьому турнірі налаштований на перемогу. Мені подобається білим грати і всіх вигравати, бо там розвиваюся. Там мозок працює, там математичні дебюти, там всяке таке. Турнір триватиме протягом тижня. Завершиться 1 червня – на Всесвітній день захисту дітей. Тоді ж відбудеться нагородження переможців. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках новин, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!